Перш за все, я хочу сказати, що мені подобається позиція нинішнього керівництва Міністерства енергетики. Нарешті, бо 2 роки там взагалі не було міністра, і така надзвичайно важлива галузь, як енергетика, була без твердого управління. Нарешті, я бачу, прийшли люди, які розуміють, у чому полягають національні інтереси України. Це в енергетичній незалежності, це в конкуренції, в рівних прозорих правилах і в забезпеченні роботою власних шахтарів і енергетиків. Тому заяви і міністра енергетики, і його заступника наша команда Радикальної партії повністю вітає, підтримує, і ми їхні союзники у боротьбі за відновлення енергетичної незалежності країни. Тепер щодо НКРЕКП. Більшого злочинця сьогодні в Україні, ніж НКРЕКП і його голова Валерій Тарасюк, немає. Тому що всі збитки, які отримали державні, приватні компанії, мільярдні втрати, ненадходження до бюджету, тисячі втрачених робочих місць, сльози матерів і дітей, які дивляться на пустий холодильник і пусті кишені їхніх чоловіків, мужніх шахтарів і енергетиків, які приходять додому і не мають чим дитину нагодувати. Усе це на совісті НКРЕКП. Тому що вони, замість того, щоб встановити рівні, прозорі, ринкові, чесні правила, вони перевели все в ручний режим і в ручному режимі приймають рішення на користь росіян, білорусів, кого завгодно, але не на користь українців і української енергонезалежності. Сьогоднішні правила, які встановила НКРЕКП, приводять до того, що на енергоринку заробляють трейдери, тобто спекулянти, які нічого не виробляють. Ті, хто виробляє, реальні виробники в збитках, а спекулянти мають прибутки. А коли ціна нижче собівартості, що це означає? Що в підприємство залазив борги, щоб заплатити зарплати своїм працівникам, і в них уже немає грошей на те, щоб вугілля придбати на станції, на те, щоб відремонтувати блоки атомних станцій вчасно, щоб вони зимою не стояли, коли будуть пікові навантаження, на те, щоб модернізацію проводити і так далі. Тому повинні бути рішення НКРЕКП для того, щоб дати гроші в систему, в ринок, і щоб вони закупляли вугілля. Тому що ця політика до чого приведе? Прийде осінь, прийде зима, і вони знову будуть розказувати, нам треба російський і білоруський імпорт, бо в нас дефіцит вугілля, не забезпечили вугілля, не здатні самі виробити електрику. Таке ж відоме прислів'я. Сані, готуй з літа. Так а чого ж ви не готуєте сьогодні систему до наступного опалювального сезону? Чого ви доводите її до банкрутства, що потім ми будемо вимушені або сидіти без світла, або закупляти російську і білоруську електрику. І мільярди гривень знову платить Лукашенку, Путіну, їхнім шахтарям і їхнім енергетикам. Тому ця злочинна політика має бути негайно припинена. Вихід із ситуації є. Президент призначає членів НКРЕКП. Хоча я вважаю, що це не конституційні повноваження, бо в Конституції ліку повноважень президента цього немає. Але вони прийняли закон ще при Порошенку, і цей закон, на жаль, діє по сьогоднішній день. Тому президент повинен звільнити голову НКРЕКП Тарасюка, звільнити членів НКРЕКП за його квотою, призначити на чесному, прозорому конкурсі обрати нових кандидатів, які будуть працювати в національних інтересах України, на енергетичну незалежність України, на розвиток економіки України і на робочі місця України. В рідній країні. Оце буде правильна політика. Дякую, Олеже.